Росія запланувала ротацію найманців у районі Комінтернового. І знову переправила 5 платформ техніки на Донбас. 2 танки, стільки ж градів та 6 цистерн із паливом. За даними української розвідки, бойовики втрачають мотивацію воювати, бояться кримінальної відповідальності. Тому все частіше здаються в полон і розповідають про присутність кадрових російських військових на окупованих територіях Донбасу.